Перевіряє помідори на вміст нітратів лікарка ветеринарної медицини лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи номер 1 на центральному продовольчому ринку у Хмельницькому Ірина Муляр. Пробу продукції, яку ми відібрали на ринку, ми обов'язково приносимо в лабораторію, обов'язково миємо, витираємо і змільчаємо на терці. Терка повинна бути пластмасовою, щоб не було окислення. Коли потерли, перемішуємо. І відважуємо 10 грам продукту. Сьогодні на вміст нітратів перевіряли полуницю, моркву, ігрок та помідор. Пройшло 3 хвилини і апарат показав нам результат. 4,61 міліграм на кілограм при нормі 150 міліграм на кілограм. Так що дуже хороший результат. Яку шкоду для організму може завдати продукція з перевищеним вмістом нітратів, розповіла завідуюча лабораторією Держпродспоживслужби Ніна Бачмага. Під дією шлункового шоку він перетворюється в нітрит. От нітрит натрію, він і є шкідливий. Це виходить, коли людина поступає людині надмірний вміст нітриту натрію, це вже йде кисневе голодання. Звичайно, якщо йде кисневе голодання, страждають всі внутрішні органи, в тому головний мозок. Ніна Бачмага розповідає, за останній місяць лабораторії міста заборонили для продажу на ринках обласного центру 1,5 тонни овочів, фруктів та зелені через надмірний вміст у них нітратів. Додає, сьогодні такої продукції не зустрічають. Є всього 2 види дослідження на нітрати – це іонометричний метод і рефрактометричний. Вони тільки в лабораторних умовах, тим більше прилад має бути повірений, має мати сертифікат відповідності і в домашніх умовах немає можливості перевірити на вміст нітратів. Покупець має право звернутися до продавця і попросити експертний висновок. Це відповідний документ, який підтверджує якість продукції, каже Ніна Бачмага. Адміністрація ринку не надасть торгового місця без експертного висновку. Експертний висновок – це вказує про те, що продукція перевірена, доброякісна і допускається до реалізації. Сьогодні перевіряли овочі, які продає на центральному ринку Оксана Малаховська. Нашу продукцію перевіряють, наприклад, через день у нас робиться відбір аналізів, я маю здати кожного найменування, мені приносять готовий висновок. Жінка працює на ринку 24 роки, додає, часом покупці питають про документи на овочі. Рання капуста, коли тільки починається капуста, люди хочуть бачити. Тільки починається перша картошка, люди, от тільки вони побачили картошку, це коли тільки перша, вони ще хочуть бачити полуницю, звичайно, коли чорницю вже пізніше. Прийшов на ринок за продуктами хмельничанин Олег. Все брали, вже свіженьке все, поки тільки починаємо. Зелень брали. Овочі якісь помідори? Помідорки, огірочки, так. Не боїтеся рані купувати овочі? Та воно зараз якось так швидко все вирощується, що вже й не знаєш, як то воно. Завозять все. А в чому нітратів немає? Перевіряють продукцію з кожної завезеної партії, каже директорка центрального продуктового ринку Наталія Ямборко. Якщо підприємець 2 рази на день буде завозити продукцію, значить 2 рази перевірить. Перш ніж надати робоче місце для нашого підприємця, ми дивимося, чи в них є експертні висновки на ту продукцію, яку вони привезли до продажу. Директорка додає, там, де норма нітратів перевищена, продукцію реалізовувати забороняють. Була така ситуація навіть минулої неділі. Була забракована продукція, мені здається, що редька. Її не допустили до реалізації через надлишок нітратів. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.